Отримати подяку за добрі справи завжди приємно. Бути віддяченим під час новорічних свят приємніше удвічі. Громадська організація «Патріотична сила» вирішила відзначити подячними листами тих своїх друзів і партнерів, у тандемі з якими, починаючи з літа, забезпечувала гуманітарною допомогою українське військо. Просто вручити подяки та супроводити процес теплими словами керівникові патріотичної сили Станіславу Лужанському виявилося замало. Тож співочу вітальним доповненням при ньому виступила Перлина – колектив працівниць Центральної міської лікарні, закладу, що теж виявив бажання допомогти захисникам України. Таким складом вони об'їхали усіх помічників нашого війська – колективи швейної фабрики, податкової інспекції, міської лікарні, водоканалу, РЕМ, двох управлінь, газового господарства та магістральних газопроводів, а також підприємства «Золотий ключ» та супермаркетів «Наш край» та «Ортик». Окремо з подарунками сильні патріоти відвідали і дітей загиблих воїнів-героїв. Його організація утворилася у червні 2014-го, розповідає Станіслав Лужанський, і одним зі своїх головних завдань визначила забезпечення українських військових необхідною допомогою. Вже з перших днів до патріотів почали звертатися усі, кому небайдужою була доля оборонців України – від колективів підприємств і до окремих людей, бердичівлян та мешканців району. Передавали хто що міг, хто допомагав грошима, хто ліками чи теплими речами, хто продуктами харчування чи транспортом. Коли збиралася потрібна кількість, каже Станіслав Лужанський, виїжджали до військових з'єднань Збройних сил України. В основному до 26-ї, 30-ї, 50-ї та 95-ї бригад. На пропозиції допомогти захисникам вітчизни люди відповідали здебільшого з готовністю, зауважують у патріотичній силі. Хоча не приховують, бувало всяке. Волонтери намагалися ставитися до відмов із розумінням, мовляв, кожен має право на власну позицію. Та численні поїздки на схід, констатують, стали свідченням того, що у переважній своїй більшості мешканці міста та району розуміють. Увага і турбота до військових з їхнього боку є у великій мірі гарантом того, що на бердичівській землі не лунатимуть вибухи і не гинутимуть мирні люди. Це різні люди, починаючи з студентів і підприємців міста. Державнослужбовці. Вони всі долучаються, бо вони знають, що нам потрібно хлопцям допомагати, щоб війна залишалася там, де вона зараз, ну, відбувається, щоб вона не прийшла в нашу оселю. Ми повинні підтримати наших хлопців, щоб нас, в нашому місті, в наших будівлях, в наших оселях був мир і спокій. Як взагалі реагують на сході на цей вантаж, який ви привозите? Що розповідають хлопці? Ну, так, в межах того, що можна розповідати. Так, так. Хлопці постійно дякують за те, що, бо якби не волонтери нашої держави, якби не прості громадяни, які долучаються до цього, вони кажуть, нас би вже тут би не було. І все. Держава майже взагалі нічого не допомагає, нічого не робить для цього. Чим можемо, тим ми допомагаємо, ми їх підтримуємо. І вони за цьому вдячні. Вдячні всім бердичівлянам, які долучаються до цього, і мешканцям нашої держави.